дорогий шановний Олег Анатолійович, оце твоя перша вовчиця. Сама перша вовчиця, яка була нам доставлена за того, як ти нам купив її. Оце вона є. Дивись, в якому вона стані. І хочу тобі сказати, що я вже був свідком. Я бачив, скільки людей вона вчора вивезла з самого пекла. Оце от вовчиця. От з тими от глазками такими. От. Скільки вчора хлопців, я не буду тобі показувати кров, і багажник був. Скільки тут хлопців були перевезені під обстрілом, мінометним обстрілом, стріляли зі всього, що було. Оце так твоя вовчиця працює на перемогу, на Україну. Дякую тобі, Олег. Дякую тобі, дорогий друже. Салют, бачиш? Дорогий друже, Олег Анатолійович Винник, щиро вітаємо нашим славетним 135-м окремим батальйоном з ювілеєм. Ви справжній друг, ви справжній патріот, ви людина, яка мовчки допомагаєте армії. Весь колектив, всі побратими і посестри, вітаю тебе з ювілеєм. 5-0 в пользу ювіляра. Вже перемога скоро за нами. Друже, вітаємо з днем народження. Бажаємо наснаги творчих злетів величезних. І саме основне, щоб весь хор співав пісні Олега Анатолійовича Винника і... З днем народження!